Біля Бучацької міської ради зібралися близько сотні людей через смерть 49-річного Ігоря Мейхера. Про це розповів голова міськради Віталій Фреяк. Як повідомили в поліції області, Ігор Мейхер перебував у Бучацькому територіальному центрі комплектування. Звідти його сьогодні привезли без свідомості до місцевої лікарні. Жителі Бучача хотіли поспілкуватися з представниками центру комплектування і місцевою владою, розповів Віталій Фреяк. За його словами, люди вимагали з'ясувати, чому так сталося. Стосується Трибовецької громади, не Бучацької зовсім. Ми зацікавлені в тому, щоб поліція розібралася. Поліція і, якщо не знає хтось, нічого. Перепрошую, для того є поліція, яка має розібратися. Яка не розбирає. І є інші органи, є діло жандармів, має розібратися. Якщо люди винні, мають принести відповідальність. Ігор Мейхер жив у селі Медведівці, про це повідомила староста села Галина Бабій. Вона каже, що чоловік проживав сам, його родичі за кордоном. Чи були у нього скарги на здоров'я, жінка не знає. Начальник Нацполіції області Сергій Зюбененко у соцмережі повідомив, що тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Ми зателефонували до начальника Бучацького центру комплектування Владислава Резніка. Він повідомив, що не має часу спілкуватися.